Ви прекрасно знаєте про телеміст, який мав відбуватися з пропагандистським каналом «Росія-24», який анонсовував пропагандистський сльов, на руках якого кров невинних українців. Згадаємо, скільки в нас взагалі каналів, проросійських, і чи хочемо, щоб вони існували? Чи хочемо ми, щоб існував, наприклад, «Інтер»? Скажіть, хочемо? Ні! Чи хочемо ми, щоб існував «ЗІК»? Ні! Чи хочемо, щоб існував телеканал «Наш»? Ні! А де телеканал «112»? Чи хочемо, Інтер вже сказав. Медведчук? Ну і знову ж таки, телеканал News One. Чи хочемо? Ні! Я думаю, що сьогоднішня акція і цей прояв наш, це тільки початок. Ми насправді завтра, вже я одразу вам готовий сказати, наш наступний крок, ми завтра будемо присутні під агентством з питань національного телерадіомовлення, і це буде на Хрещатику на розі з Прорізною. Об 11:00 почнеться засідання з приводу позбавлення ліцензії каналу News One. Одна тільки думка, що можна робити такі трансляції, це вже нікуди не годиться. І я вважаю, і чи згодні ви зі мною, у канала треба забрати ліцензію. У канала треба забрати ліцензію. Треба забрати ліцензію! Українці! Україна! Є! Yeah! Дякую!